земля підарештом забороною використання. Не дивлячись на це, забудова продовжується. І от тільки сьогодні, дякуючи тому, що громада зібралася, що люди знайшли час і під'їхали з різних кінців Києва разом з місцевими жителями, тільки сьогодні забудова зупинилася на якийсь час. Вона буде зупинена, оскільки вона незаконна. І будуть ці всі балки зрізані. І благоустрій прийде паркан вносити. І балки будуть зрізані. І хлопці, ви повинні усвідомлювати, що все-таки є правда на цій землі. І ви повинні будувати країну для своїх дітей, для своїх онуків. А не бути рабами і плодити рабів на більше, які потім працюють на таких барих, які захоплюють землю без жодного документу. Ви це прекрасно знаєте, але ви стоїте на стороні зла. Кожного разу, коли приходять люди, ви знову і знову виходите боронити цю ділянку, яка незаконно захоплена. Досить уже бандитизму, це вже з тим набридло. Якщо є по закону документація, це, якщо це законно, то люди будуються. Якщо це незаконно, тут стояв будинок, є відео, є фото, є жінка, яку звідси вигнали, вона хвора, літня людина, яка написала нам заяви з тим, щоб ми захистили її права. Також є місцеві жителі, які розуміють, що якщо на цій ділянці відбудеться беззаконня, то воно потім розповсюдиться на всю вулицю Мічуріна. І ті маленькі будиночки, які ще залишились жителів, вони також будуть зруйновані, тому що комусь це захочеться, тому що хтось вирішив, що він господар гори Мічуріна, господар всього Мічурінського району. Чому це так в нас відбувається? І ті особи, які працюють на таких осіб і прикриваються тим, що їм треба просто гроші, вони заробляють гроші, то ті особи не мають просто елементарної совісті, людського достоїнства. Оскільки ми всі громадяни країни, ми повинні будувати правову країну, вільну від цього бандитизму. Зараз чекаємо поліцію, чекаємо знову слідчу групу. Будемо вимагати, щоб приїхав благоустрій, хай зрізає паркан, хай зрізає оці конструкції. Їдьте автобуси, ще везіть ваших дружбанів, хай тут всі становляться, хай бачить їх вся країна. Є ж незаконно, все, що робиться, незаконно. До осіб, які сидять там на забудові, незаконно її охороняють. Знайдіть собі кращу роботу. Зараз по Києву маса різних підприємств, які набирають робітників. І закінчується з тим незаконною цією справою охороняти такі забудови. Ви прекрасно вже розумієте ситуацію, що тут немає жодного документу. Ви прекрасно розумієте ситуацію, що люди виходять і будуть виходити, що підемо ще й в прокуратуру, підемо в Генеральну прокуратуру. Зріжуть оці всі балки. Я розумію, що ви прикриваєтесь тим, що ви заробляєте гроші. Але ці гроші просто на сльозах, а іноді на крові. Тому що Світлана Васильівна вже третій рік просто брюзує. Оскільки людину 78 років просто викинули з ділянки. І ви повинні знати це. Ті особи, які зараз керують вами, вони ні вашої не вважають за людей. Думайте про те, що це на
а не так, як ви зараз робите. Тобто нагинаючи людей, принижуючи людей. І, мабуть, загарбали цю ділянку, зможуть загарбати далі ділянки. І будуть проти постійно. Ну, протримаєтесь ще рік. А що буде далі? А далі люди просто вийдуть, тому що чим ближче до виборів, тим ближче буде ситуація накалятися. На місці будинку планується висотка, наскільки ми вже бачимо. Цинічно порушуються всі містобудівні норми. Цинічно порушуються закони України. Тому що навіть рішення суду, по якому накладено арешт, яке зараз у нас є на руках, воно не виконується. Зараз викликана поліція, слідча група. Паркан стоїть незаконно. Благоустрій зніс паркан. Особи взяли, поставили, он якийсь інший вже сюди притягли. Тобто відбувається повний жах. Якщо зараз це не зупинити, це як хвороба, як ракова пухлина розповсюдиться на весь Київ. Тому що інші забудовники будуть дивитися і казати, чому на Мічуріна 44 можна будувати без жодного дозвільного документа на землі, яка під арештом. Чого нам не можна тоді будувати на інших ділянках? Тому тут порушені права людини. Тієї Світлани Васильівни Бакаленко, яка звернулася до нас з заявами і попросила захистити її права. Порушені права територіальної громади Києва, оскільки кожен клаптик Києва, він належить всім людям і всій громаді, а не тільки окремим особам. І тут порушено всі норми здорового глузду, оскільки особи тут окопались, дивіться, і сидять там за парканом, і творять все, що завгодно, навіть не пускаючи, а ми це бачили, виконавчу службу і поліцію. Лерко, Наталія Вікторівна. З приводу чого викликаємо? Це неодноразово. Тут ведуться незаконні будівельні роботи, є рішення суду, є також арешт земельної ділянки, арешт техніки. Печерський проведе, спільно з прокуратурою проводилися заходи минулого тижня. Тим менш роботи продовжуються, як ви бачите, на встановлені особи їх проводять. Ми тут протягом досить довгого часу перебуваємо, бачимо, як кран з сусідньої ділянки спускає. Важку будівельну техніку вилучили, арештували, але кран з сусідньої ділянки спускає опалубку. Зараз кладуть опалубку, вночі приїжджає бетонвоз, починає заливати, коли людей немає, коли ніхто не може їхати. Зараз за парканом сидить охорона і люди ходять. І зараз вони всі там сидять. Я думаю, що нам треба разом прийти, взяти у них покази, що вони тут роблять, чим займаються. І це долучити до матеріалів кримінальних проваджень, які ведуться. Це незаконне будівництво, захоплення земельної ділянки, це незаконне самочинне будівництво. Звичайно. Так, я думаю, що ви можете спочатку почати з того, що свідками поговорити, учасниками цієї діяльності. Це кримінальне провадження. Так, можна. На майданчику. Давайте прийдемо на майданчик і подивимося. Без проблем. Прошу. Так, тому що є. Ми встановимо тип рапорту, що ви напишете заяви, ми чудово, зупинити це треба. Вони обов'язково треба опитати цих осіб, що вони роблять. А от там каліточка, от там. Не зараз заварювали.
підтвердження безсилості поліції і зухвалої поведінки забудовника. Щойно від'їхала слідчо-оперативна група, будівельні роботи відновилися. Представників забудовника так ніхто не вийшов, документів на будівництво не показували. Робочі працюють, даний кран працює. Так, після Революції Гідності і не настав той час, коли дотримується законності певні особи. Все працює, на жаль.